Розпусні шоу-програми та темні кімнати для усамітнення. У Дніпрі правоохоронці викрили бордель. Він працював як нічний клуб. Та за окрему фінансову винагороду власники дозволяли гостям піти до окремої кімнати з дівчиною, яка сподобалась. Откровенна фотографія. Жителі міста неодноразово доповідали поліції про те, що в даному закладі не просто танцюють та відпочивають. Після проведення обшуку підозри підтвердились. Правоохоронці вилучили гроші, презервативи, ноутбуки та телефони. Було встановлено, що адміністрація та керівництво зазначеного закладу систематично створювали умови, які сприяли розбещенню та вступу громадян у безпорядні статеві зв'язки. Власникам розпусного клубу загрожує до 5 років позбавлення волі. Юліана Каракаш, Марія Олексаха, Максим Кисіль. Про Дніпро сьогодні.